Попри ранкову негоду, лейтенант служби цивільного захисту Владислав Коренець налаштований рішуче. Каже, разом із колегами з рятувальної служби в області 2 тижні готувався до вагомої в житті події. Хоча бажання освічитись мав із першого дня знайомства з коханою. Дуже хвилююсь насправді, бо це відповідальний крок. За легендою, у багатоповерхівці сталася пожежа. Відбулося задимлення у поштовому відділенні на першому поверсі. Працівників евакуювали. На вулиці на одну з них чекав сюрприз. З букетом троянд до Ірини Чепурної вийшов співробітник служби з надзвичайних ситуацій. Ірина не відмовила Владиславу. Зізналася, чекала на такий крок, але не підозрювала, що це станеться саме сьогодні. Я сьогодні зранку зібралася просто на роботу і прийшла. Але що буде все отак, от я навіть не могла собі подумати і уявити. Владі, як настроєння? Вже якось покраще. Ідею освічитись у передвісті свята закоханих оцінили колеги пари. Рятувальники після умовно надзвичайної події поспішили на чергування. Все було хорошо. Вперше така у вас робота? У мене це вперше було. Але хлопець красавчик, молодець. Бажаю їм щастя і благополуччя. На мій погляд, спрацювали всі дуже оперативно. Персонал евакуювався дуже оперативно. Ніхто не зрозумів нашої задумки, але коли всі вже вийшли на вулицю, то побачили такі приємні моменти і зразу усіх була посмішка на обличчі. Дякую всім своїм колегам, які мені допомагали в цьому заході. Дякую своєму керівництву безпосередньому, яке також приложило чимало зусиль для того, щоб все це відбулося. Ну і дякую Ірині, звісно, за те, що вона не відмовила. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.